наприкінці минулого тижня в Україні відбувся 10-й Київський безпековий форум. На форумі лідер Народного фронту Арсеній Яценюк закликав Захід запровадити так звану систему НАТО+. Це новий безпековий формат співпраці України з країнами-членами НАТО. Збройні сили України і війська НАТО повинні повністю уніфікувати технічні та організаційні стандарти. І це наша дорога до повноцінного членства в НАТО. Хочу нагадати, що за останніми соціологічними дослідженнями понад 60% українців будуть приймати участь у референдумі щодо членства в НАТО, і понад 70% з тих, хто хоче приймати участь, будуть голосувати «за». Тобто Україна повинна стати повноцінним членом НАТО. Альянс був, є і буде єдиною і ефективною системою безпеки в світі. І наша держава, яка 3 роки поспіль стримує найбільшу країну-агресора Росії з найпотужнішою армією в Європі, вона може бути основою цього нового формату НАТО+.